느끼해도 Ось такі дихальні гімнастики Світлана Щербакова щодня робить своєму 11-річному синові Руслану, аби краще працювали легені. У хлопчика діагноз – спінально-м'язова атрофія першого типу. Світлана згадує, те, що вони з чоловіком є носіями гену, який провокує хворобу, не знали. Він народився цілком здоровий, бажаний, кричащий, дуже гарно, він кушав, набирав вагу. І так було до... десь до 5 місяців, коли він не поповз, не перевернувся, ми почали хвилюватися і пішли по лікарям. 8 місяців таки нам встановили діагноз. Проживає родина в селі Володимирівське Широківської громади. Світлана каже, аби вдома було все необхідне, обладнали реанімацію. Ось апарат ШВЛ, зволожувач, а потім у нас з'явився відкашлювач, пульсоксим, ну, ще, кисневий концентратор. Все, щоб можна було створити домашню таку реанімацію. Руслан самостійно не може рухатися, пересувається за допомогою візочка, де повністю зафіксовано його тіло, розповідає Світлана. Мама смайлика, так ще називають дітей з діагнозом спінально-м'язова атрофія, каже, що хвороба прогресує, а національних чи обласних програм та фінансування на її лікування немає, тож зважилася розпочати збір коштів на ліки. Всі звернення до МОЗ України, ми тільки збираємо ці листи до департаменту охорони здоров'я, до губернатора я зверталась. Усі вони, ну, відповідь однакова. Лікарський засіб не є внесений до нацпереліку, дуже коштовний, а бюджету нема. На рік от, для Русланчика на його вагу потрібно 31 флакон лікарського засобу вартістю 8 мільйонів, понад 8 мільйонів. Нині Руслан закінчив 4 класи з відзнакою у Володимирівській школі «Успіх» Широківської сільської ради. Які такі предмети в школі подобаються? Математика і англійська мова. Читати любиш? Читати, так. А що більше подобається? Можливо, з мамою читаєш щось там фантастика, щось наукове? Ну, більше не подобається там, ну, фантастика. Отримати дороговартісні ліки сподівається Анастасія Липарь, мама 8-річної Марійки. Дівчинка має спінально-м'язову атрофію 2-го типу. Анастасія каже, не раз зверталася до Міністерства охорони здоров'я України, до департаментів охорони здоров'я міськради і облдержадміністрації. Але завжди отримує відповідь, що немає коштів на фінансування лікування. На даний момент моя дитина не має лікування, так як в нашій країні є зареєстровано 2 препарати для людей, які хворіють на рідкісне генетичне захворювання СМА – це спінраза і різдіплан. Але його ніяк не можуть включити в нацперелік. Анастасія згадує, спочатку лікарі поставили невірний діагноз і вони втратили 2 роки в лікуванні. Хворобу визначили лише в Ізраїлі. Коли Марійка родилася, все було добре, вона відразу закричала, розвивалася, все в нормі було. Але коли їй виповнилось 13 місяців, от як будто вона внезапно перестала ставати на ноги, деякий час навіть перестала повзати, але потім ми вернули навики повзання, але вже встати на ноги вона не може. По сьогодні вона у нас не може сама не стояти, не сидіти, не ходити. Тільки треба спочатку розминати, потім я її саджаю, закріпляю ножки, потім ось тут ми кріпимо в колінах, щоб їх вирівняти ноги, і потім, звісно, ось тут у нас кріпежі такі, і нагрудні клітки кріпежі. А потім, коли тільки все це прикріпила, тоді тільки вертикалізують. Марія навчається в Хортицькій національній навчально-реабілітаційній академії.
На перемінах ми бігаємо туди-сюди, доганяємо. На перервах ми бігаємо туди-сюди. Нас доганяємо мою однокласницю Лізу. Люблю малювати, робити щось власноруч, будувати з лего, друкувати з псом Бубоном і кішкою Сонею. Взагалі, я маю багато друзів. Люблю ще дуже плавати, займаюся в басейні і обожнюю пірнати. А ще займаюся програмуванням. Я не маю права розслаблятися, це дуже важко, що морально, що фізично. Якби государство дало б ліки моїй дитині, мені було б трошки легше. Я дуже мрію про те, що вона в мене виросте і буде така, як усі, в неї буде чоловік, у неї буде щаслива сім'я. Журналісти Суспільного направили інформаційні запити до департаментів охорони здоров'я міськради та облдержадміністрації, аби дізнатися, чи планують виділити кошти на лікування дітей з діагнозом спінально-м'язова атрофія. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.